Слава Богу, братья и сестры, мы нас звати Оля. Співаю. Я хочу коротенько поділитися, так як час дуже швидко біжить. Я тут перший раз в вашому городі. Ми так вирішили, що влітку мені два сина у білих кофточках захотіли їхати. У нас власних чотири сина. І так як ми потрошки, спочатку було четверо діток, круглих сиріт взяли, потім через рік ще, і так брали, поки, ви знаєте, можна не більш, як 10 дітей мати в сім'ї, якщо дитячий будинок, ну, з власними дітками. Потім одні виходили заміж, йшли вчитися, хто пішов вже дорослий назад до мами, хто мав маму свою, вернулися в сім'ю. Одні виходили, п'ятеро вже вийшло, 11 поки що є. І хочу сказати, дорогі батьки, так, я не думала говорити свідчення, але бачу, як тут багато мам є молодих. Подумайте про таке служіння, воно можливо і в вашому регіоні, тут дуже багато сиріт, дуже маленькі багато діток, оставались без мами, без тата. А ви, я думаю, в кого є хата, в кого є місце, повикидайте ті вазони, ті лишні меблі, які, де можна було поставити ліжечко. Зрозумійте, в нас діток багато, людей багато в хаті, але їсти не кінчається. Бог кормить і Бог все дає. Держава добре, ну, допомагаєш таким. Наше бажання головне. Подумайте над таким питанням. Просто в нас на Волинській області майже дітей дуже мало, майже немає. Завжди батьки з документами ждуть дітей. Тільки статусні діти появляються і зразу в сім'ю приділяють. І моє побажання вам, дорогі мамочки, сестрички, прийдемо до Бога, щоб ви мали з чим прийти. Ми виховали своїх дітей, наші чоловіки більш трудяться в церкві, більш мають служіння таке церковне. А нам теж хочеться мати щось, з чим пристати перед Богом. А ми можемо кожна в домашніх умовах, готові ж їсти своїй дитині, радом можна взяти одну, хоча б одну дитину. Але повірте, якщо буде одна, потім підростає, хочеться ще, певно, ще сила є, поки ще не пенсійний возраст, бо пенсіонерам вже діток не дають. Так що подумайте над тим питанням, і моє побажання, тут дуже велика церква, дуже гарна у вас церква. І так би хотілося, тут наше майбутнє. Подумайте над тим питанням, і хай Бог вас разом благословить. Дуже дякую вам. Знаєте, служінь дуже багато. У нас одне служіння дітям-сиротам, тут брат Олег сидить, він одне служіння піклується про бездомних, про тих, які обділені судьбою, да, життям. Тому хай Бог благословить кожного, щоб кожному з нас Бог сам показав, що нам робити. І показав нашим серцям, що ми могли трудитися на вірі Божій. Зараз ми заспіваємо пісню, а потім ще одну я заспіваю. Благословен той дом. Я думаю, ви знаєте цю пісню. Знаєте. Ми будемо співати благословен той дом, коли ти учиш діток, щоб старість поважали, щоб любили читати Слово Боже, щоб вони довіряли Господу. Тому хай буде ім'я Господа прославлене в цій пісні.
і виховує зараз, має свою донечку і виховує 8 сиріт. Сказала, як ви мене взяли, мій долг перед Богом взяти також діток на виховання. Пісню написала одна дівчина. Коли вона вийшла, побачила обездонених людей, і він просив допомоги. А я, каже, спішила, я не мала часу. Але Бог побудив її написати цю пісню. І ця пісня заставляє нас, кожну людину, задуматися над своїм життям. Ми кажемо деколи, почекаю, я не маю часу. І йдемо від цієї чи іншої людини. Тому хай ця пісня буде також для розуму, щоб ми могли служити іншим. Тому будьте благословенні, Господь вас благословить.